Всем привет, дорогие друзья, с вами Артём Наруто, и мы играем Майнкрафт. Да, Майнкрафт. Так, выбираемся с этого говна. Так, тут музычка грає. Правда, в планшеті, не на фоні. В планшеті, бо то, що якби я... Ну, просто якби я був на, просто на фон поклав, то мені би так само було тяжко виставляти. Просто, щоб встановити в галереї, а потім вже і в Ютуб. Тут ви не уявляєте, як це тяжко. Так. Ідем. Чуть-чуть скрутим. Так. Окей. Папарапа. Чик. Чик, чик, чик. Ого, нічого себе, гля. Окей. Так, так, так. Тин-тин-тин. Мені нравиться ця музика. Кому ні, пишіть в коментарях. Предложи мені свій варіант. Так. А, забув сказати, чим ми сьогодні будемо займатися. Скажу, кажу зразу. Сьогодні ми будемо займатися домом. Пам-пара-пам. Пам-пам-пі-пі-пі-пі. 12 цього. Давайте ще зробимо ще одну печку. Ще одну, дві печки нам знадобиться. Брим-брим-брим-брим-брим. Так. Потім цього... Чуть повилажуємо. Так. Мене хоч чутно, думаю. Так, так, так. Земельку ми лишимо. Редстоун йде в сраку. Так, в принципі, все. Чик. Да, це... Так, сюди теж. Так, чик. Так, де мені треба угля? Давайте я піду візьму угля чуть-чуть. Так. Угу. А що ж ця колонка в мене клацає, блін? То задовбала вона вже. Так, хочу нового обновлення, що я просто не знаю. Ну, я... Я би подивився в інтернеті, ну не хочу я дивитися, но... Я знаю, я можу, що... Я знаю, що це неправда. Бо того, що на одному сайті так написано, на другому сайті так написано. Та що це за гамоно? Ей, уголь, ти куди? А, блін. Все. Як це ж... Це ж просто клас. Строїм дом. Блін, я ж міг поставити камінь по лавці, баран. Быстріше. Ну вже. А що ж це таке, блін? Ну. А що тут плавиться? Наше залізко, да. Давайте його заберемо. Покладемо сюди от наш уважаємий камінь. І сюди покладемо наш уважаємий камінь. І сюди поставимо наш уважаємий камінь. Ой. Наш уважаємий камінь. Все. Все, так. Окей. Це у нас сюди. Все. Зупиняємо музику. І видаляємо її. Все, я видалила музику. Окей. На що я це зробив? Не знаю. Так. Ей. Ти що, чувак? Ти що, аші? Давайте нарубаємо нашого дерева. Мій стіль дерева, так що я без дерева дом не строю ніколи. Хоча б щось в ньому має бути дерев'яне. Наприклад, кровать. Так, окей. Давайте ще цього гамна нарубаємо, хоча це не дерево, я не певен, що це хороше дерево. Я не люблю це дерево, зразу вам кажу. Це дерево я не люблю. От так от. Все.
Так, давайте ще тут нарубаємо наше деревце. Все, почти. Звісно ж, ні. Ще довго-довго. Так, нам треба хоча б стак дерева. Якось такий домик треба построїти. Гарний, красивий. Не просто не простачок якийсь, а нормальний дом. Так. Замок буду строїти. Да-да. Замочок, мій замочок. Замочок, замочок. Так. З мостиком. Всім. Всякими єрундяшками, штучками. Всякими прибамбасами. Щоб була, типа, якщо я там що такі зроблю басейн, що, типа, якщо такі дорожка буде, типа, переход, мостик, якщо він, Юки захоче до мене перейти, то я стрибну в басейн, бо зроблю такий басейн там, а, блін, ну, ударився. Такий зробимо басейн під назом, так, бац, якщо він тільки надійде, я впаду у воду. Ой, блін. Так. Які я вже знімаю серії, я просто, в мене вже щось з 116 відео, якщо не помиляюсь, може і більше, може і 106, не знаю, чесно, не знаю. Ну знаю, що це третя серія нової карти, а стара карта, буду знімати її тоді, коли Юки буде. Так, так, тут є дерево, ні, нема. Ой, блін, вже... темніє. А мені все равно, хай підходять ці кріпери, придурки. Мені не страшно, це не хардкор на компі. Так. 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 Ой, блін. Так. Це... А, блін, ну коліно. Ой, лікоть, лікоть болить. Скільки у нас вже цього дерева? Стак почти. Почти, но не стак. Бо того, що у нас тільки 63, а тепер стак. Тепер стак і 1, стак і 2, стак і 3, стак і 4, стак і 3, 4. Так, все, йдемо. Ти строїти наш домик, тікай, придурочна коза. Ти ж коза, да? А ти бик. Ой, як красиво, дивіться. Ой, я придумав тут. Знаєте, що тут буде? Тут така у мене буде вишка. Тут такий балкончик, я буду звідти стріляти. Кудись. Не знаю, де куди. Тут такий, коротше, балкон буде. Ну, це не дом, звісно ж. Ну, я так кажу, типа, що... лук дістану. Блін, я ж забув, що це не той. Там тільки з лука баф всіх перевалив. Ха. Ах ти ж, падлюка, в мене ж їсти нема. Що? Що, уголь буду їсти, чи що? А, ах ти ж, один удар, я труп. Ні, мене не так просто зламати, чувак. Бац, бац, бац. Все. Окей, все, дорогі друзі, все, і все, все, сосредоточились. Точніше, я сосредоточусь, бо ви сосредоточені, ви дивитеся моє відео, а я тут придурка граю. Так. Забираємо цього. От був би цей Юки, блін, мені хоча б поміг. Ні, сам собі, хай сам собі строїть дом, я йому допомагати не буду. Я пальцем теж до нього, до його дому не прокоснуся. Ага. Ні, нікого нема. Здається, я перепугався. Так. Так, мене мало хп! Ах, твою ж мать. Ах, ти ж бійки захотів, баран. Бійки він захотів. Ви бачите? Бійки цей придурок захотів. А, зря, чувак. Зараз ти валяєшся в брухті. Берюх. Так, так. А, блін, око сіпається. Сіпається око. Ага, тут ззаді хтось є. Ні, нікого нема. Там є вівця. О, все, нікого нема.
Мені нравиться туди, я буду строїти дом. Не такий якийсь бред. Я буду строїти великий дом, такий як Юки, бо мені подобається, який Юки построїв дом. Точніше, я почти перевершив себе своїм балкончиком. Я взагалі йому почти все і дом построїв. Пол зробив, я він тільки стіни зробив і вікна. Більше він нічого не робив. А я зробив пол зробив, кришу зробив, балкон зробив, світильник йому зробив. То це ж підйом на другий поверх, на чердак йому зробив. Це ж треба таке. Ще й подумати, кращий дом йому за мій зробив. Ну, я предлагаю ваше мнення, хто більше працював, я чи Юки? Оце я хочу вам задати такий вопрос там. Хто більше працював? Я працював більше, чи той не Юки? Юки. Так. Так. Так, це сюди. Ей, сусіди, що ви мені гупаєте прямо над головою, аж потолок сипеться? Так. А, і ще я йому на чердаку зробив пол. Отак, от ще такий, от я ще. Прям 1 хвилину. Ну, давайте будемо заканчувати. Всім спасибо за просмотр. З вами був Овечка і Артем Наруто. І всім до нових встреч. Пока.